Рік 1932. Львів. У одній з кам'яниць на площі Ринок оселяється молодий чоловік. З його помешкання час від часу долинає клацання друкарської машинки та тягне ароматним тютюнцем. Вечори цей імпозантний мужчина проводить у кав'ярнях в товаристві жінок. Він оповідає їм неймовірні історії з власного життя. Розказує про зимові походи армії УНР, про антибільшовицьке повстання в Холодному Яру, де був осавулом курення, та про тюрми головного політичного управління СРСР, де провів не один рік. Цей чоловік – письменник, цивільне прізвище – Городянин, літературне псевдо – Юрій Горліс-Горський. Холодний Яр Юрія Горліса-Горського рівняє свідомість цілого покоління українців. Зброя, перо та жінки. Життя письменника схоже на авантюрний роман. У 39-му Горліс-Горський на боці фінів бере участь у радянсько-фінській війні. Як на мене, то в нинішній Україні навряд чи зміг би хтось стулити пару слів про повстанців Холодного Яру, якби не письменник Юрій Горліс-Горський. Після багатолітніх поневірянь по радянських тюрмах та спецлікарнях козацький старшина осідає у Львові. Тут він береться за перо і все пережите викладає у художньо-документальному романі «Холодний Яр». Митрополит Андрей Шептицький фінансує видання книги, яка одразу стає бестселером. Молодий чоловік, який цілими днями виклацував на друкарській машинці та розважав львівських панночок оповідками, одного ранку прокинувся знаменитим. Його роман мав шалений успіх в Галичині та на Волині. Навіть діти на вулицях стали бавитись в отаманів Холодного Яру. По-перше, він зробив те, що не зробив ніхто. Він зберіг пам'ять про Холодний Яр. Можливо, якби не він, знали б ми цю правду. Тому що роман «Холодний Яр» Юрія Горліс-Горського дав поштовх пошукам. Юрій Ляшко – краєзнавець, керівник історичного музею міста Кам'янки, організатор численних дослідницьких експедицій в Холодному Яру. Спершу вийшла ейфорія після нього, а потім шок, а потім запитання, а чи правда там? А можливо, знаєте, вигадка, ну написати можна що вгодно. Це ж як не є письменник. Попри добірну художність твору, «Холодний Яр» на всі 100 – правдивий документ. Нинішні дослідники Повстанської Республіки дивуються, наскільки точно Юрій Горліс-Горський зумів передати події, імена та портрети людей. Хоч від часу останніх бойових дій до написання книги минуло понад 10 років. Іван Компанієць. І коли ми почали читати портрет, читаєш, він ідентичний, що в романі, що на фотографії. Його обличчя було класично гарне. Чисті риси, густі, як намальовані брови, палкі чорні очі, гарно розрізані свіжі уста. Коли усміхався, здавалося, що це усміхається вродлива жінка, що для жарту прикріпила собі маленькі чорні вуса. Юрій Горліс-Горський, «Холодний Яр». Життя майбутнього письменника схоже на заплутаний авантюрний роман. Тяга до пригод та військової справи була закладена йому у гени. Ще зеленим юнаком Юрій Городянин дописує собі років у метрику і опиняється на фронтах Першої світової. Пішов добровольцем, тобто, очевидно, був російським патріотом. І в 16-му році пішов боротися проти німців. Роман Коваль. Письменник, автор понад 30 книг про повстанський рух в Україні. Голова історичного товариства «Холодний Яр». В російську армію брали в армію в 18-річному віці. От порахуйте, він 98-го року, 16-й рік, пішов в військо, значить йому 18 років. Але дружина Горліса-Горського стверджує, що він додав собі 4 роки, щоб піти військо. І на всіх фотографіях тої епохи він це просто дитина, яка, розумієте, підліток. Аж не віриться, що це воїн. Вже восени 17-го поручник російської армії Юрій Городянин командує відділом першого полку війська Української Народної Республіки. З однаковим завзяттям він дає прикурків і червоним, і білим. В одній з виправ його маленький загін розганяє Денікінську сотню. І ось він, маючи в своєму підпорядкуванні шестеро козаків, сам сьомий, вривається на рисях в Ольгополь, врубається цей натовп денікінців, зарубують двох ранять, а інші розбігаються в паніці. Отакий був Юрій Горліс-Горський, майбутній письменник.
Взимку 20-го Юрій Городянин бере участь у зимовому поході армії УНР під командою Омеляновича Павленка. Обморозивши ноги, він лишається на лікування в Мотриному монастирі, де знайомиться з повстанськими командирами і стає осавулом першого холодноярського куреня. Навесні 20-го Горліс-Горський потрапляє в полон до більшовиків. Пропустивши через усі кола чекіського пекла, його засуджують до страти. Майбутній письменник, тим не менше, зумів зникнути з-під самого носа розстрільної команди. У 21-му отамани Холодного Яру відправляють Юрія Горліса-Горського за Збруч у повстанський штаб Української Народної Республіки. З підробними документами він здійснює нахабний рейд через тили ворога і нелегально перетинає кордон з Польщею. У 22-му році у нас є свідчення, що він, зокрема, в його спогадах у ворожому таборі, він описує, що він вже працював в підпіллі в Києві. От. Потім він, за наказом, з його ж власних слів, опиняється на Поділлі, в прикордоні. То він працював з того боку кордону, а тепер з цього боку кордону. І знову він виконував оці місію переходу через Збруч, передачі інформації. Пряме збройне протистояння переходить в боротьбу розвідок. Провід українського підпілля дає завдання Горлісу-Горському влаштуватись на роботу в ГПУ. Робота ця тривала відносно недовго. Чекісти розкусили агента. Вирок – 15 років тюрми. Описує, як був арештований, описує, як йому доводилося бути в цих тюрмах ГПУ, в тюрподі. Тюрпо – це тюремне подотділення. Описує в іншій книзі «Отаман Хмара», як він сидів в одній камері з отаманом Хмарою, Харченком, Харчуком, Подільський отаман. Їх було кілька Хмар. В застінках ЧК Юрій Городянин імітує шизофренію. Місяцями йому доводиться вдавати вар'ята. Врешті-решт він переконує слідчих у своїй психічній хворобі. Повстанця відправляють до лікарні, звідки той негайно тікає. Далі поневіряння на Дону, Кубані, Поволжі. Заробивши трохи грошей на соцбудовах, Горліс-Горський перетинає кордон і оселяється у Львові. Там його знаходить слава успішного письменника та ловеласа. Одного разу я сидів поруч дуже симпатичної панни. Говорили ми з нею різні чемні дурниці. Найцікавіше, що я їй сказав, це те, що у мене в лівому боці сидить ворожа куля, яка мені часом дошкуляє, та що я хочу її позбутися. Але куля попала у бік під час боротьби, а панну Славцю дуже цікавила визвольна боротьба. Юрій Горліс-Горський. Книга «У ворожому таборі». Абсолютна більшість фотографій – це з жінками. Або жінки до нього горнуться, або він до них. От. І просто настільки цікаво, можу вам деякі показати. Там цілі сюжети, як одна, яка на попередній фотографії з ним обнімалася, тепер напружено дивиться на іншу жінку, з якою він уже на цій фотографії обнімається. Можу показати, просто цікаво. От, ну, або на одній фотографії підпис, значить, коханому авторові «Холодного Яру». У 39-му Горліс-Горський знову береться за зброю. Він їде на Закарпаття, аби підтримати Республіку Августина Волошина. Через рік його бачать у Фінляндії. Там він збирає загін українських вояків і допомагає фінам у їх боротьбі проти радянської окупації. Загинув Юрій Горліс-Горський в 46-му у Німеччині. Обставини смерті письменника досі невідомі. Червень, рік 1943. Загони УПА рейдують на схід. По дорозі підрозділи українських повстанців зводять бої з червоними партизанами та німецькими гарнізонами. Одна з похідних груп доходить до Трипілля. Розбивши німецьку залогу, бандерівці разом з місцевим населенням відновлюють українську адміністрацію. Над Дніпровими кручами здіймається синьо-жовтий прапор. Один з відділів УПА продовжує свій шлях далі на південь, до Холодного Яру. Командування УПА намагається підняти повстання на Черкащині. Окремим відділам бандерівців вдається дістатись Холодного Яру. Пропозиція упівців разом бити окупанта наштовхується на рішучий «нєт» партизанів загону «Москва». Роботу ОУН-УПА на сході України очолив Василь Кук, повстанське псевдо «Леміш». Книга Горліса-Горського «Холодний Яр» стала для нього своєрідним підручником прийомів боротьби проти більшовиків. До речі, систему псевдо та вітання «Слава Україні» теж винайшли повстанці Холодного Яру. Їх стратегія та бойова тактика стали в пригоді бандерівцям у їх боротьбі проти чекістів на східних та південних теренах України.
У 43-му провід УПА шукає способів поширити свій вплив на східні та південні території України. Бандерівці працюють в лісах Житомирщини, поблизу Києва, на Уманщині та на Донбасі. Кілька загонів народних месників доходить до Холодного Яру. Є інформація про те, що в Холодному Яру перебували деякі невеликі загони УПА. Ймовірніше, це були групи південь, загони, які пересувалися із північного заходу на південь. І от мені старожили розповідали, що ось у тій стороні, каже, стояли наші партизани, тобто червоні партизани, а ось отам, у тому яру, стояли українські партизани. Влітку 43-го в лісах Холодного Яру діяв загін червоних партизан. Називався він «Москва». Кількадесят комуністів та комсомольців зайняли землянки, викупані козаками ще за часів Коліївщини. Отаборившись в лісі, представники УПА пішли на переговори з червоними партизанами. Пропонували їм спільну боротьбу проти німців. Загін «Москва» зв'язався з Москвою і отримав звідти категоричне «нєт». На початку 44-го радянські війська відтіснили німців до Волині. Командування УПА віддає наказ переходити фронт і включатися в боротьбу зі сталінським режимом. Відповідальний за східні регіони Василь Кук пропонує організувати рейд на Черкащину, щоб підняти там антибільшовицьке повстання. В нього якраз на кінець 43-го, на початок 44-го року визрів план кинути значну кількість повстанських загонів власне на цю територію, на територію колишньої Холодноярської республіки і таким чином якби підняти, спробувати підняти повстання, тобто запалити знову ж таки той дух боротьби. Тому і з'єднання, яке планувалося туди перекинути, воно і отримало назву з'єднання «Холодний Яр». До московського командування доходить інформація про намір УПА рейдувати в ліси Черкащини. У Кремлі починається паніка. Керівництво НКВС перекидає на Волинь цілу армію. Більшовики беруть новосформоване з'єднання УПА «Південь» у зашморг і пробують знищити. В урочищі Гурби, неподалік від Рівного, відбувається бій між 5-тисячним угрупуванням повстанців та 35-тисячною армадою НКВС. Спроба чекістів знищити бандерівців ганебно провалилась. Це з'єднання спробувало здійснити цю операцію, тому що після Гурбинського бою кілька куренів цього з'єднання пішло рейдом якраз на територію Вінниччини, Хмельниччини, Київщини. Ігор Марчук, завідуючий відділу історії Рівненського обласного краєзнавчого музею, співавтор книги «Гурби. Квітень 44-го». Але оскільки були понесені втрати і під час бою, і важко було пересуватися по території Хмельницької області, Вінницької, постійно були бої, втрати, то практично основної мети, тобто досягнення території Холодноярської республіки, підняття повстання, не було досягнуто. Після 44-го боротьба української повстанської армії не мала перспектив. Тим не менше, ще добрий десяток років бандерівці псували кров чекістам. Подібно до козаків Холодного Яру, вони сповідали принцип – воля України або смерть. Рік 1989. Містечко Кам'янка на Черкащині. У дворі історичного музею, де у 20-ті діяла чрезвичайка, метушня та ажіотаж. З підвалу зруйнованого будинку виносять людські кістяки і скидають їх у кузов вантажного авто. Цікавим перехожим грубо пояснюють, це, мовляв, жертви фашизму. Вантажівка, доверху набита людськими останками, відбуває у невідомому напрямку. Горбачовська перестройка стимулює відновлення національної пам'яті. Історія, від якої кров стигне в жилах. Героїчні будьонівці на шмаття рубають трьох зовсім юних дівчат. У 90-ті люди дедалі частіше знаходять сліди злочинів ЧК та НКВС. Комуністи та КДБшники завжди намагались приховати правду про подвиги своїх духовних братів. У Холодному Яру пам'ять про повстанців нищили професійно. У Черкаському КДБ діяв спецпідрозділ, в обов'язки якого входило вилучення забороненої літератури, пошук зброї та руйнування могил героїв повстанського руху. Попри всі зусилля КДБ, пам'ять про повстанців лишалась живою. Оповідання про героїку Холодноярської республіки передавались з уст в уста. Прикопаної на чорний день зброї теж вистачало. А якби ти знав, хлопче, не було в Жаботині такої хати, де ми після війни з-під стріхи не витягали, значить, зброю. Не було такого ганку, з-під якого
в'язку гранат чи патронів не витягали. Ну ми ж не знали, нам тоді говорили, що це була банда, вона грабувала, вона вбивала і тільки тут добре було при радянській владі. Горбачовська перестройка послабила імперську гайку. Люди стали цікавитись подіями минулих днів. Виникають пошукові експедиції. Старші люди охочіше йдуть на контакт і розповідають часом неймовірні історії. Так син сільської вчительки Ольги Косіненко дізнався від своєї бабусі правду про одну з понищених кадебістами могил. Розкопали вони цю могилу, знайшли цю могилу, розкопали цю могилу, і їх вразило. Наскільки вразило їх те, що вони побачили, у недалечко, невисоко над поверхнею ґрунту, от, вони побачили кістки. Кістки, які лежали навхрест, як попало. І вони зрозуміли, що це із цих дівчаток. Це останки цих дівчаток. Літо року 1920-го. Лісом Холодного Яру йдуть троє зовсім юних дівчат. Вони несуть їжу своїм братам-повстанцям. Навперейми їм з туману виїжджає будьонівський роз'їзд. Побачивши дівчат у вишиванках, кавалеристи пришпорюють коней. Те, що сталося потім, важко описати словами. Тут у лісі між Млієвом та Орловцем поховано трьох орловецьких дівчат. У 20-му їх замордували будьонівці. Очевидці розповідають, що дівчата були порубані і посічені так, що рідні впізнали їх тільки за рештками вишиванок. Було тоді їм всього по 16 років. Героїчні будьонівці спочатку зґвалтували дівчат, потім повибивали їм зуби і посікли на шмаття. Могилу над їх кісточками більшовики кілька разів рівняли з землею. Історія з перепохованням замордованих юнок згуртувала одразу кілька поколінь холодноярівців. На той час мені було всього 5 років. Татусь мене сюди привіз і показав. Ось, бачиш, це хрест. Тут похоронені три чудові дівчини, які несли обід своїм братам-козакам, які боролися за вільну незалежну Україну. Ой, там за лісочком, де сонечко сходить, козак до дівчини щовечора ходить. Попри загальне піднесення, знайшлась таки людина, яка виступила проти християнського перепоховання решток загиблих дівчат. Зарубали, значить, було за що, висловила свою позицію власниця однієї з орловецьких крамниць. Люди перестали купувати товар, крамниця збанкрутувала. Жінка змушена була покинути Холодний Яр. Стільки людей виявила доброзичливість. Той дав гроші, той дав безкоштовно дуба. Ті зробили болти металеві, щоб бачити, щоб не зогниловано. Той на своїй машині привіз, той зробив хрест. І ніхто не брав грошей. І особливо дітей хвилювала ця історія. Нині ліс між Кам'янкою і Чигирином став місцем паломництва. Щовесни на місця боїв повстанців Холодного Яру з'їжджаються десятки тисяч українців. Місцеві меценати фінансують реконструкторів, які намагаються відродити дух українського козацтва. Пам'ять повертається. Люди, тим не менше, запитують один одного, чи знайдеться порох у порохівницях, якщо завтра треба буде знову захищати Україну. Є тут така приказка. А що будемо робити, а завтра буде ще хуже? А тут кажуть так, а як що, Холодний Яр близько, і землянки там є. Кажуть, та що зараз, ракети, спутники, телебачення, нічого. Як то кажуть, повбивати ми їх не побиваємо, ми здоров'я в них того не буде. Про Холодний Яр кажуть багато всякого. Кажуть, що 2 мільйони років тому сюди врізався метеорит діаметром у 2,5 кілометри. Звідси, мовляв, містична енергія краю та велика кількість відьом. Як би там не було, а могутній дух Холодного Яру продовжує впливати на Україну. Недарма саме тут, в Чигирині, гетьман козацької держави Богдан Хмельницький збудував свою резиденцію. Кажуть, що холодноярські козаки-характерники перепоховали тіло гетьмана і зачаклували його могилу в Суботові. Словом, тут є де походити і є над чим подумати. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну, тримайте порох сухим.